Здивуй мене. Когда я была маленькой девочкой. Ми давай на Гейське море з'їздимо. Коця, коця. Навіть будеш щось сказати. Блянь. Я вже весь засрався. Сильно? Сильно. Що тато мій прийшов. Ти можеш починати грати п'яного. Добрий день! Це інтелектуальне або не дуже інтелектуальне шоу від каналу Горобина, яке має за мету показати усю абсурдність використання стороннього дискурсу як виправдання власних вчинків. А також висміює погляд на світ крізь парадигму випадкових висловів незнайомих вам людей, інтелектуальні погляди яких навіть можуть не співпадати між собою. Мій п'яний колега має повторити за мною цитату із жіночих пабліків. Скажу чесно, це виглядає не дуже, тим самим розкриваючи усю суть цих цитат. Вітаємо вас на жіночих цитатах! Вже більше людей почало приходити. Ще тато мій прийшов. Ще тато твій прийшов. А мій не прийшов. А мій не прийшов. Ніколи. В моє життя. Блін. Ладно, все. Вітаю на жіночих цитатах. Так, значить, коротше, сьогодні я, як завжди, кожного разу, зразу в раз, я журі нині. І, значить, задача журі полягає в чому? В тому, щоб оцінити те, наскільки Коця влучно повторив цитату. Оцінка суб'єктивна. Або мені сподобалось, або не сподобалось. Якщо сподобалось, один бал іде Косі. Якщо не сподобалось, один бал лишається мені. Цитат сьогодні 17. Якщо Коці набере хоча б 9 балів, то відповідно він отримає приз. Приз. Головний приз. О, блін. Головний приз. Так, поїхали. Куди? Можеш починати грати п'яного. Так, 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 ща. О, якраз шукаю. Перший раунд! Ти мій тато плескає. Ти готовий до першого раунду? Готовий до першого раунду. Я навіть до другого вже готовий. То добре. Ти підготувався, так? То добре. Женщини часто бояться сказати, чого вони хочуть. Іменно тому вони і не получають, чого хочуть. Женщини переважно не розуміють вообще, що вони хочуть. І тому вони заєбують мужиків. Виєбуються, наприклад. Ну, це все із-за того, що вони самі дупля не відбивають. Що у них в голові? Ну... Я підозрюю, що 1-0. 1-0, правильно, то перший раунд, по-любому, 1-0 буде. А хто виграє? Виграю поки що я, наприклад. Другий раунд! Так. Готовий? Готовий. У нас шляпи помінялись? Ба, у нас і новий інтер'єр. Та ні, моя шляпа, яка була. Покажи шляпу. Покажи шляпу, що ти кажеш про мені? Це капелюх старий. У нас капелюхи помінялись, до речі. Капелюхи помінялись у нас там. А шляпи? А шляпи, які були, такі і є. Так, другий раунд розпочався дуже нормально. Покажи шляпу. То хайп. Не треба нам таких хайпів. Напишемо заголовок, назва відосу. Віктор Розовий показує шляпу.
Але давай продовжимо потім наголосу. Віктор Розовий показує шляпу коці. Тобі то треба? Або Максиму костку. Косткове. Косткове. Якщо Мукачева нас все подивиться. Максиму Косткове. Так, що, другий раунд, а у нас? Шляпу не будеш показувати? Шляпу не буду. Ну, тоді показувати. Другий з вашого раунд дозволу. Я відмовлюсь. Добре. Ну, і дуже приваблива пропозиція. І так твою шляпу вже бачив. Де? На узбережжі. А, ми виїздили на море разом. Ну, чекайте. Соня так, як ви подумали. Там ми просто любимо подорожувати. І купались в морі Егейському. Зачастусним падінням. Не купай нам яму. Ми їздили на Егейське море. Ми їздили на Егейське море. Все, давай, я вже читаю цитату. Там я Віктора шляпу і побачив. Треста твоєї матері. Все, давай вже без цього. Давай, без вульгарностей всяких. Да, у нас тут завжди так, без вульгарностей. Культурне шоу. Ти майже ні разу не матюкнувся. А це який раунд взагалі? Другий. Другий раунд, це який раунд? У нас вже розмови про шляпи. Так, а до речі, давай ж пояснимо, що ми цей от, що ми якби... Не гомосексуалісти. Не гомосексуалісти, це раз. Хоча проти гомосексуалістів нічого проти не мають. Хай собі займаються чим хочуть. Нормально, нас взагалі не грібе. Коротше... Просто їбуться в жоби. Все, їхні, це їхні єдиний проблеми. Нюанс. Їхні проблеми. Їхні проблеми. Це їхній вибір. Нас це не має інтересувати. Взагалі. По-друге, що ми робили на Егейському морі? Ні-ні, ми маємо пояснити, що типу, ми все знімаємо в один день. Ми знімаємо 4 випуски, і ми вирішили перевдіти сорочки. Ну, на якісь випуски, але забули про шкарпетки. Тому так і виходить, що ми всю дорогу в одних і тих самих шкарпетках. Але насправді у нас є різні шкарпетки. Ну, бо мене там... нема. У мене тільки ці і ще одні з нотками. То, що я на минулих випусках. Ні, ну це понятно, так. Просто люди будуть думати, що ми свій от вже півроку в одних тих самих шкарпетках ходимо. Ну, підтримайте нас на Патреоні. Нарешті. Все, будь ласка. А ти готовий до цитату? Бо розмова у нас з тобою філігранні. Тільки ми забули про основну ціль. Про цитати. Кому-то не хватает одної женщины, і он переключається на п'ятую, десятую, а другому не хватает жизни, щоб любити одну единственную. Кому-то не хватает жизни, щоб переключиться на п'ятую, десятую. А кто-то с самого начала и пятую, и десятую, бам-бам-бам-бам-бам, а потом первую, и наслаждается ей впродовж всей жизни. Ну, 2-0, я веду. Ну да, впродовж це просто загнався на цьому слові, погоджуюсь. Так, а так все було супер-люкс. Іменно через супер-клас. Слово впродовж, погоджуюсь, то. Супер-клас. У Івана Люленова, то мій колега з Молдови, є канал Суперклас на Ютубі. І там, значить, називається так канал, тому що він колись в готелі був, і в сусідньому номері хтось трахав проститутку. Угу. І проститутка кричала «Суперклас». Антибіотики лікують людей, але тільки вино робить людей щасливими. Олександр Флеймінг, творець пеніциліну. Дякую Easy Wine Club за те, що кожного місяця вони мені присилають моє улюблене найсмачніше вино мені прямо під двері. Реєструйся, ставай учасником. Всі деталі в описі. Ти готовий? Так. Я готовий.
А от жінка, у которой один любовник, считает, что она совсем не кокетка. А женщина, у которой несколько любовников, что она всего лишь кокетка. Женщина, у которой один любовник, просто пидорша. А женщина, у которой много любовников, считает, что она пидорша и гордится этим. 3-0. Ти програєш, поки. Хуйові цитати ти вибрав, звісно. Мені навіть не соромно програвати. Програвати. Правильно, правильно. Ютуб. Так, що, четвертий раунд! Так, четвертий раунд. Ти готовий, да, до четвертого раунду? Так, я готовий до четвертого раунду. На турі? На турі. А ти настоящий мужчина? Да. Боже. Настоящий мужчина – это мужчина, который точно помнит день рождения женщины и никогда не знает, сколько ей лет. Мужчина, который не помнит дня рождения женщины, но точно знает, сколько ей лет, это ее муж. Ну, старий, це жіночі цитати, в натурі. Не дивись на мене так, ніби я придурок. Я може і придурок, але ну. Ти що? Може ще раз прочитаю тобі? На що? Давай. Я і так все знаю. Ну давай, на всякий пожарний. Настоящий мужчина – это который точно помнит день рождения женщины и никогда не знает, сколько ей лет. Мужчина, который не помнит дня рождения женщины, но точно знает, сколько ей лет, это ее муж. Муж, если и знает, сколько женщине лет, но не знает, сколько ее возраст, он не настоящий муж. Настоящий муж точно знает, сколько у девушки лет, но не знает, сколько ей лет. Не йде сьогодні тобі. 4-0? 4-0. П'ятий раунд! Так, п'ятий раунд. Ти готовий, так? Так. Я готовий. Ніхто ніколи мені не говорив о том, що я красивая. Когда я була маленькой девочкой. Всім маленьким девочкам слід говорити о том, що вони красиві, даже если вони такими не являються. Мені в дитинстві никогда не говорили, что я красивая девочка. Именно поэтому теперь мне говорят, что я красивый мужчина. Ну, хер с ним. 1-4. Раунд за тобою. Раунд за тобою. Міг би дотягнути. Міг би дотягнути. Ти? Так. Давай. Наступний раунд дотягнеш вже. Постараюсь. Ми вже і так цього порозказували про Егейське море. Вже ми цього. Давай тільки про. Уже деякі мужики будуть по вулицям ходити і тако, знаєш, на тебе дивитися. Може, давай на Егейське море з'їздимо. Ні, просто, знаєш, ти йдеш по вулицям, вони тако будуть проходити і повставити такі. Коце-коце. Що по патикам там? Ну, тут вимазався. Болото якесь. Ти готовий, так? Як бачиш. Чи болото тебе трошки вибило з коліна? Ні, я вже болото здер. Болото здирається, так.
на ЕС Хумор я вперше зробив, що було ти збираєш. Ми просто їздили на море. Просто. Там вже два чоловіка було. І болото. Я просто, типу, копай собі яму. Пам'ятаєш, ми ще історію записували, що ми ні в якому разі дівчат не беремо. Нахуя, блядь? Ні. І просто чисто випадково пандран в секс-шопі вкрав хуй, який стріляв водою. Все, ладно, давай. Просто шостий раунд. І так собі за щоку його пхав, чисто, блядь, раді прикола. По фану. Це, ну, нічого такого, типу. Оскільки ми освітня програма, зараз я вам буду пояснювати значення слів, які ви точно не знали. Отож, слово «паяц». Паяц. Смішний виконавець, що його характеризує... Отож, паяц. Смішний вихованець, що його характеризує гротескний вигляд, тобі ж клоун. Хоча інколи так називали і тих, хто просто поводиться несерйозно та веселить своєю поведінкою усіх довкола. Якщо жінка говорить мужчині, що він самий умний, значить, вона розуміє, що второго такого дурака вона не знайде. Ще раз. Якщо жінка говорить мужчині, що він самий умний, значить, вона розуміє, що второго такого дурака вона не знайде. Якщо жінка говорить, що вона нашла самого умного мужчину, это значит, что такого дурака, как ты, она уже не найдет. Ну, повторюешь, блядь, ёбана, брат. Та, тому 1-5 ти програєш. Я понял. Тепер все, я вже зрозумів ваші правила, треба просто піздіти хуйню. Exactly. І підпишіться зараз цей вот. Коця переграє зараз 1-5. От зараз нажміть на паузу, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар, як ви думаєте, виграє Коця чи програє, який буде рахунок, ваші прогнози, які там. Ти знов виграєш зараз? Ти? Ні, чекай, зараз подивимося, зараз подивимося. Мені теж цікаво, якщо ти вже там все прописав, то блядь, мені навіть не цікаво тепер. Бо я хочу боротись за свою перемогу. Давай, зараз 5. Я з псом тобі фору даю, з псом. Зараз 5-1, ти програєш. Давай. Ти готовий, так? Да? Так. Давай, 5-1. Давай. Сьомий раунд! Женщина, которая считает, что наполнить ее жизнь смыслом может только мужчина, не пробовала работать. До речі, сказала принцеса Діана. Принцеса Діана, ти працювала взагалі? Якби працювала, вона б розуміла. До речі, я був в Польщі, їздив я з принцесою Діаною і бачив. Клубніку збирали. Принцеса Діана, ти клубніку хоч раз в житті збирала? Що ти таку херню говориш? Короче, ти можеш повторити? Да. Женщина, которая считает, что наполнить ее жизнь смыслом может только мужчина, не пробовала работать. Женщина, которая думает, что ее может наполнить жизнью только мужчина, полностью права. Если вы понимаете, о чем я. Який рахунок був? 5-1. 5-2! Ти виграєш! Ти наповнював в житті хоч раз когось? Принцесу Діану якусь? Ну, принцесу Діану точно не наповнював. Ні? Я ще був дуже маленький, коли вона померла. Ну, а в чому проблема?
Восьмий раунд! Так. Восьмий раунд, ти готовий, так? Да? Так. Да. Восьмий раунд, це яка цитата? Восьма. О! Нарешті математику ми поправили трошки. Старий, фізмат-ліцей, блядь. Це тобі п'ята школа. Ти вчився в фізмат-ліцей? Ні. Ти просто, так, сказав? Я просто його бачив. А, ясно. Все. Ти готовий, так? Так. Я вже весь засрався. Який восьмий раунд, так? Чи ні? Восьмий? Восьмий раунд. Восьмий. Ти що, прикалуєш? Понятно, що восьмий. Женщини умирають позже мужчин, тому що вічно опаздують. Женщини умирають після мужчин, тому що вони завжди опаздують. Женщины всегда умирают после мужчин, потому что они всегда опаздывают. Ну, другий раз уже смешнейше. Ну, я думал, что... Короче, блядь. Ты какие... Да проебал. 7-2, да? 7-2. У мене ще є шанси вообще. Є. 6-2, тим більше, 6-2. Пізда тобі. Ну. Все, хватить з тебе фори, я починаю, блядь, їбашити. Давай попробуємо. Давай. Здивуй мене. Дев'ятий раунд. Я, типу, все маю вигравати щось, да? Получається. Ну, там так. Ще один може віддати. Можеш віддати 1-2. Коротше, тако, закон кар'єри для женщини. Перше. Думай, як мужчина. Второе. Веди себя як леді. І третє. Работай як лошадь. Все? Три закона женщины. Будь как лошадь. Все. Там дальше сама можешь себе что-то придумать. Там про фізмат ліцей и про математику. Мы поспешили трошки. Доповнення. Все, нормально. 6-3. Ти виграв цей раунд. Мені аж соромно, що я виграв. Чому? Не знаю. Ти вже переживаєш, так? Що програєш? Так. Так що, який? 10-й раунд! Строївся. Ти бачиш, в мене вже нерви почуваються. Ноги трусяться, блядь. Бляха, муха. Ноги трусяться, бляха, муха. Та, бляха, муха. Нафіг. Нерви здають, трясся. Його подтинки. Найби його качка копнула. Кров нагля заляла. Ууу, я ж не тямлюсь. Так. Навіть будеш щось сказати. Давай, ні, в натурі, все. То 10-й раунд, так? 10-й раунд. 10-та цитата. Чекай, бо в мене диван горить. Все. 10-та цитата. 10-та. Так. Ювілейна. Можна і так сказати. Отож. Можна шляпу з нього вона мені давить? Красивая женщина
Это хорошо отполированное стекло, которое потускнеет от малейшего дуновения. Красивая женщина. Это стеклянная бутылка, на которую садится русский человек. Одно мгновение. Трошки. Ну ти ж то саме сказав, тільки що. Так. Це був 10-й раунд. 6-4. Катурі? Ти виграв, так. Так було 6-2 тільки. Ні, 6-4. Так? 6, да. Ні, давай на турі якісь цитати нормальні. Що тут за підпіхню ти мені тут розказуєш? Підпишіться на канал. І напишіть якісь цитати нормальні в коменти, бо Віктор щось якусь хуйню знайшов на турі. Я навіть не можу того повторити. Не підпіхню. Підпіхню? Канал Горобина дарує нове слово. Підпіхня. То ти придумав? Ні. Ти що, долбойоб якийсь? Тим не менше, ти його використовуєш. Та? Ну. Але я його не придумав. Нормально. Непогано. Так, 11-й раунд. Давай. Красива жінка для глаз – рай. Для душі – ад, а для кармана – чистилище. Красивая женщина для нас – вай. Это просто борцуха. Красивую під губу кидати. Ще раз. Я не пам'ятаю продовження просто. Ну, красива жінка для нас, вай. І що там далі? Красива жінка для глаз рай, для душі ад, а для кармана чистилище. Красива жінка для нас, вай. Для нього. Вей? А для них? Алло, вей? Ні, давай, за перший раз я тобі даю давай. Бал. 6-5! Давай, бо, блядь, я ну, в натурі, типу, блядь. Нормально, нормально. Їдемо не спіша. Як ти курив, що ти собі плечі замазав? Я не знаю. Заходьте. Зайнято. Таке во. Дванадцятий раунд. Ти готовий? Так, я готовий. Женщина умнее мужчины. И свой ум она расходует на то, чтобы мужчина этого не заметил. Женщина умнее мужчины только за счет того, что она высасывает ее ум. Блять, еще раз. Женщина умнее мужчины только за счет того, что она высасывает его ум через член. Диви, ти зрівняв рахунок. 6-6. Від'їм 6. 6-6, від'їм 6, так. Так, 13-й раунд. Так, то 13-й раунд, так? Угу.
Ти готовий, так? Угу. Думаєш, і жінки это те, о которых не думают. Джордж Бернард Шоу. Думающие женщины – это те женщины, о которых думают, что они Бернард Шоу. Правильно? Правильно. Сильно? Сильно. Сильно. 7-6 ти ведеш. Ой. 14-й раунд. А де Микола, блядь? Він казав, що він буде. Ну що, охуєв? Ні, от в натурі, я от тільки що дав, я просто подивився сюди, бля, я додав про Миколу. Ти готовий, так? Mm-hmm. Дайте дівчині правильні туфлі, і вона зможе покорити мир. Дайте дівчині, і вона зможе покорити мир. Правильно? Сильно. Сильно? Сильно. 7-7. 7-7. Я від UMC. 7-7 від UMC. Так, правильно. До речі, це Мерлін Монро сказав цю останню цитату. 7-7 від UMC? Мерлін Монро сказав? Мерлін Муро. Мерлін Муро. Все. П'ятнадцятий раунд. Сім-сім. Завжди у нас заруба з тобою страшне. Пізда. Я вже чекаю, коли ми з тобою піздатись почнемо тут, блядь. Не треба. Палками. В тебе ціпок більший. Це вже фізіологічно так складно. Да. Знову повернемося. Ми ж то шляпи бачили одне. А от що в тебе там ще й ціпок робив? В жопі. Готовий? Готовий? Ти нема ціпака в жопі? Не позорься, блядь. Ціпака. 15-й раунд. Який рахунок? 7-7. Знову? Ну. Однаку, здравствуйте. Член у коня 50 сантиметров. Однако, здравствуйте. Просто інформація. Я не засну вже. Прошу? То як ціпок. А от що в тебе ціпок в жопі робив? Поняв? Я коней люблю просто. Всі люблять. 15-й раунд. 15-та цитата. Готовий? Я знаю, чого хочуть жінки. Вони хочуть бути красивими. Валентіно Гаравані, так я сказав. Коротше, як сказав Валентіно Гаравані, блядь, що женщини хочуть бути тільки якими, блядь, красивими. У них ніхуя не виходить. Вінчестер Сталлоне. Вісім-сім, я веду. А ти кажа, хто виграв? Я. Добре. Я не розчарувався. Я розумію. Нормально. Такі цитати, такі відповіді. Все правильно. Все, тобто, якщо я ще один раз проїбу, то я проїбав повністю, так? Угу. І твоя квартира переписується мені. У мене нема квартири. А, о, блін, на що тоді граю? Не знаю. Чого ти сюди прийшов? Бо знаєш, ти виграєш, я тобі даю там
гривню, 20 гривень. Запечте коколою. А я, ова! І твою квартиру виграв. 16-й раунд. Любов к женщине имеет для нас великое, ничем не заменимое значение. Она подобна соли для мяса. Пропитывает сердце, предохраняет его от порчи. Виктор Гюго. Как говорил Виктор Гюго, нахуй мне эти женщины. Я пойду, найду по закладке соли. Буду торчать. 8-8. Зик. Зик. Файл. Зип файл. Зип файл. Так, 17-й раунд. Типа вирішальний, да? Вирішальний. Вирішальний. Рахунок 8-8. Може, давай ти хоч раз виграєш. Я тобі щось подарую. Ось хуйню там, як ти мені. Так? Так. Давай. Ні, давай по-чесному, по-чесному. Ні, давай на турі по-чесному. Тільки що мені хотів хабаря дати. Але ми чесні громадяни проти України. Проти корупції. Корупція – це хуйня. Але в тебе диплом завдяки їй. Ні. Ладно, то шутка з твоєю цією. Тільки Микола будемо подивитися, блядь. А, все нормально, нормально. Ми ж викинули корупцію, ладно? А, да. Так, 17-й раунд, вирішальний. Це вирішальний. Так. Ти готовий, так? Так, я готовий. Я дуже сконцентрований, дуже сильно. Виключіть, будь ласка, Дульку, бо вона дуже шумить сильно. Натурі. Я не можу так знімати. Типа вирішальний раунд, коли дує оця от хуйня і шумить. Раз мене всі проігнорували, я теж їх всіх проігнорую, давай і бачимо. Говорить з любимим чоловіком не означає озвучувати все, що у тебе відбувається в голові, а любов і щастя. Это не синонимы. Говорить с любимым человеком не означает озвучивать все, что у тебя происходит в голове. А любовь и счастье — это не синонимы. Говорить с человеком о синонимах. Це, блядь, долбоєбізм. Можна поговорити о любві. Блядь, про синоніми говорити з любимою чоловікою, блядь, це пізда. В натурі, от, блядь, ти говорив хоч раз з коханою людиною про синоніми, блядь? Ну, в натурі, я не то, що морожусь проїбати, але от чисто, блядь, ти хоч раз говорив з тьолкою, блядь, про синоніми, блядь? Так. Єбать ти долбойоб, блядь. Добре, наче ти виграв. Я виграв! Сьогодні сталася історична підпіхня. Історична підпіхня. Я перший раз виграв на жіночих цитатах! І що я отримаю від тебе? Ціпка. Хуйня. Цей момент... Давай руку стискання тоді. Ні, то давай я тобі щось піджену, блядь, нормально. На металик. Хочеш рукавички ще? Білі. Виграв ти. Тільки що. Дякую. Можеш когось вбити і не лишити відбитків пальців. Якщо когось вб'ють, і не лишуть відбитків пальців, то то був я. Товариство, сьогодні сталася історична підпіхня. Я виграв у коці. Він мені подарував значить, рукавички і метелик з піджака, який ми орендували в театрі. І ще одне слово в твій лексичний запас.
Підпихня. Дякую. Дякую за підпихню. Товариство, підписуйтесь зараз на канал, ставте лайки цьому відео, напишіть коментар якийсь веселий або невеселий, або просто якусь цитату, або просто напишіть багато плюсів там, або що хочете, напишіть, підтримайте, підтримайте. Або відпустіть собі такі голоси, як в мене, і сфоткайтесь. І сфоткайтесь просто. І будьте як долбойоб. Все, до нових зустрічей!